Коли температура води не підвищується більш ніж на 8 градусів, риба починає групуватись і мігрувати на зимівлю у так звані зимувальні ями. В цей період ловити її заборонено. У нас на території Тернопільського озера визначена наказом Держрибагентства України в Тернопільській області така територія, значить вулиця Білецька, це рятувальна вежа на пляжі Циганка і межа проходить до території пляжу Дальній пляж, там теж є рятувальна вежа. Оце є якраз розмежування двох територій, де дозволено рибальство і де заборонено. І все до грибного каналу, аж до Чистилівського моста, вся ця територія заборонена для вилову риби. Заборонено ловити рибу на вказаній ділянці з 1 листопада і до початку нерестового періоду. Ловити рибу в інших місцях можна, каже інспектор. Тут дозволено, значить, зараз в даний період дозволяється риболовля по периметру всього озера. За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність. За порушення правил рибальства на даній території, якщо навіть рибалки будуть знаходитись зі знаряддями вилову на даній території, дана відповідальність є адміністративна, відповідальність передбачена від двох неоподаткованих мінімум громадян до 10 і на посадових осіб від 10 до 30 неоподаткованих доходів громадян. Окремо в штрафі рахуватимуть і кожну виловлену рибину на забороненій території, а це від 30 гривень штрафу за карася і до 752 за сома.